заходу долучилось понад 200 осіб, кажуть організатори. Запоріжанка з польським корінням Юліка Кондратенко на балу втретє. Мама у мене полька. Бабушка полька. Мама у мене полька, бабуся полька. В Польщі я була дуже багато разів. У Варшаві, Кракові, Закопане. Я маю карту поляка. Я народилася у Запоріжжі, живу в Україні. Вважаю, що такі заходи дуже об'єднують. Ділимось своїми культурами, вони дуже схожі. Я вважаю, що це дуже потрібний захід. А Валентина Ліньо до учасників балу приєдналася вперше. Сьогодні замечательний день. У нас благотворительний такий бал. У нас такий благодійний бал, котрий щороку проходить у Польщі. Він присвячений Феліксу Мовчановському. Це був перший мер міста Олександрівська. Він був великим меценатом, організовував благодійність. Дуже часто проходили такі бали. І землі острова Хортиця завдяки Феліксу Мовчановському були викуплені у приватних землевласників. Це жирний четвер. Всі їдять пончики. Якщо ви помітили, тут роздають пончики. Попереду великий пост. Хочемо через такий бал, черговий раз, черговий рік, говорити про те, що мером міста Запоріжжя був в 1901-1917 роках Фелікс Мовчановський, поляк і римокатолик. Наш бал польський традиційний носить його ім'я, і в такий спосіб хочемо також мешканцям міста Запоріжжя відкрити цю незнайому сторінку культури, яка пов'язується з якимись в радянський час царськими часами, які були перший раз більшовиками, наприклад, там заборонені чи закриті, так? Потім іншими часами, але маємо знати правдиву історію, в першу чергу, нашого міста. І постать Фелікса Мовчановського – це постать людини дуже успішного бізнесмена, це постать викладача, це постать людини, яка займалася опікою всіх малозабезпечених. Бал благодійний. За словами організаторів, виручені кошти будуть спрямовані для допомоги місії іспанських лікарів, які у Запоріжжі щорічно оперують дітей із сірої зони та з малозабезпечених сімей. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.